Сервер завис, продаж квитків також. Обіцяний старт приймання заявок на квитки до Євро-2012 поки не відбувся. Але перші квитки вже знайшли своїх обранців. Сьогодні їх отримали переможці спеціальної лотереї. Усі деталі в сюжеті Павлини Василенко. В українському домі о 5-й вечора ланч. Квитковий. У першому ряді делегація посадовців від УЄФА та урядників КМДА. Анатолій Голубченко відповідає за Євро в Києві. Квитків ще не купував. Тільки зареєструвався. Хочу на всі, а як вдасться, то вже інше. Подавати заявки на квитки на сайті УЄФА офіційно можна вже від перших хвилин 1 березня. Одначе віконце, в якому треба вибрати категорію квитків і дати матчів, не відчиняється весь день. Директор департаменту УЄФА з продажу квитків заспокоює. До вечора все має запрацювати, бо сервер перезавантажений. На сайті зареєструвалося 600 тисяч охочих потрапити на матчі. Я гадаю, що в нас буде більший попит, ніж наявність квитків, тому влаштуємо лотерею. Директор турніру в Україні теж поки не заповнив заявки. Я теж зареєструвався на сайті і теж очікую, як і всі інші, квитків. Ця форма все це є на сайті UEFA.com, це дуже легко просто заходити. Відкриється, пробуйте ще. Він поза негараздами з сайтом та ажіотажем з квитками. Сподівається отримати квитки так. Поки я не реєструвався, не знаю, буду реєструватися. Хотя обещали, что я как посол Евро, то вроде выделят какие-то билеты. Ну, может быть. Тоже, как и всем, по 4 группы? Нет, я не знаю. Мне б хотя бы один попасть на футбол. Вони єдині присутні в залі, хто вже має квитки на чемпіонат. Переможці лотереї, яку організувала УЄФА серед людей, що зареєструвалися. На руках – велетенський квиток на матч 11 червня за участі збірної України. Але не проти потрапити й на фінал. Ну, якщо б ми були поляками, то, мабуть, все-таки на відкриття. А так як нам ближче к Києву, то на фінал. І хотім же ж там нашу збірну бачити в фіналі. Попри всі запевнення, квитковий портал на сайті УЄФА не запрацював і о 10-й вечора. Там, де має з'явитися форма для замовлення квитків, повідомлення про перезавантаженість сервера та подяка за розуміння. Павлина Василенко, Сергій Гришин та Андрій Барков. Програма «Вікна», СТВ.